то повинні вони зачистити місто. Дуже, дуже складна операція. Дуже треба працювати. Ну, хто хоче на війну? Ніхто не хоче війни, по-перше. Але якщо треба, ну це як ваш дім залізуть. Ви будете казати прошу, чи будете давати здачі? Чи будете виганяти ворога? По-перше, це твій дім, це твоя земля, а земля завжди допомагає. Тривати багато деталей. Недавно только начали заниматься, да, и наша задача, учитывая хороший боевой опыт, научить их вести правильно боевые действия в зданиях и уметь зачищать, то есть уничтожать противника, ну и остаться в живых, скажем так. Как будете отходить, скажете? Да, хвилину. Загальну кількість сказати дуже важко. Тренінги проводяться щотижнево. І, ну, кожен тренінг залучається 60 до 150 осіб. Ну, загальна кількість, я думаю, десь 10-15 пройшли підготовку. Потихеньку виходимо з машини, руки вгору.